диригентам, збирачам фольклору, які з великою любов'ю усокотили наші співанки, усокотили наш милий русинський язик. Перші мені на диску літали маленькі ластовочки. Ба де вони сиділи? Ластовочки сягають, блядь, ще маленько їм поплескають. Прилетіли, прилетіли. А що ви сюди прилетіли? Ну, кажіть скоренько. Хто знає? Ну, розказуйте, кого? Я знаю русинську співачку Віру Баганич. Нам про неї розказувала і показувала письменник Ольга Кирилівна. А ще вона перша ісполнительниця «Пливе кача по Тисині». Дуже файно. Я бачила співачку Марію Зубанич, а ще на фестивалі Наталію Йосипівну Потапчук, руководителя Закарпатського хору. А я знаю письменників-русинів, стихи яких ми хуснуємо у сценаріях Бабчиної співаночки, професора Івана Туряниці, Михайла Чухрана, Михайла Града, Василя Матолу, Івана Ситаря, Володимира Рожка, Романа Піщерця. Дякую мені за красні стихи. А я знаю народного артиста Петра Матія. О, молодець! Оля, Кирилівна і Лілія Немиш непогано співають. Ну, дякуємо. Ну, та так і сте нас нахвалили, що мусимо маленько заспівати з вами, правда? Ну, станьте ближче, будемо веселитися, співати, бо низько в нас який праздник. Файний праздник. Януці мікрофон. Яночка, ближче. Вас вітає Яночка Штефанська із стихом Володимира Рожка «Отцюзнина». Чим пахне Отцюзнина, милий мій край, не серцем гочову, душою чугурай. Що в ньому то чуєш, коли ти от краю далеко ночуєш? Турогошем пахне пристиглим вином. Там, де я виросла, Руснарським селом. Лісом той пахне і далеку керничку, свіжу, студену і чисту водичку. Пахне отава встята валами, зайомнотанками, пахне совками, хлібом із мастів і передичками, пахне із сиром, міні-галушками. Мамчину співанку чути тихеньку, вижу крізь року, хошку маленьку. Чим пахне Отцюзнина, дниз для руснака? Допус не так, як про чеха, словака. Хто ж ти такий має лагер, поляк? Руснаком і на мирці встане руснак. Чим пахне Отцюзнина? Милий мій край, прислухайся дньому і позирай. Виступає русинський фольклорний дітський ансамбль «Бабчина співаночка». Ансамбль ісполнив русинську співаночку «Хижочко стара, худобко наша». Стара, худобко наша, ти нам набій.
співачок, русинських співаночок, пойме собі заспівати «Ой, Дунаю, Дунаєчку, і це ти, дівко, це не ти на гриби ходила». Дякуємо красно všetkým. Дякуємо красно, дякуємо красно.